Володимир Гончаренко в Миколаєві вже вдруге. Перша персональна виставка відбулася 2 роки тому в холі обласного палацу культури. Проте цього разу художник забажав показати свої роботи в виставковому залі на Спаській. За його словами, тут зручно розташувати експозицію. Зацікавились роботами херсонця і власники галереї. Адже тут віддають перевагу неординарним митцям. Як зазначила арт-директор, Володимир Гончаренко відповідає цим критеріям. Працює в рідкісній техніці монотипія. Нею мало хто користується, тому що з одного боку це начебто друкована графіка. Тобто зображення друкується з матриці. Але в той же час це графіка, яка не тиражується. Художники графіки, якщо займаються друкованою графікою, то це зазвичай офорти, літографія. Коли можна отримати серію зображень. У цьому випадку це одне унікальне, індивідуальне. І в цьому сенсі назва виставки «Образи нерукотворні», воно корелюється з самим принципом цієї техніки. На жодній з картин немає назви. Художник запрошує відвідувачів відгадати, хто саме зображений. Однак тема виставки релігійна. Наприклад, серія з 12 портретів так і називається «12». Одразу згадується 12 апостолів. Писати на православну тематику художника підштовхнув випадок. Чесно кажучи, я б сказав, випадково. Але я завжди кажу, що в житті нічого випадкового не буває. Ну, монотипом я давно займаюся. Попали мені до рук якось календар церковний. А він був на мілованій бумагі. Мілована бумага – це якраз для монотипії. З одної сторони були цитати, це. І я почав щось робити. І так, як кажуть, захопився, тоді бачу, а вийшло якраз ліки оці. Усього в експозиції 35 робіт. Одна з них, на думку автора, протистоїть іншим картинам. Адже це зразок класичного олійного живопису. Вона стала епіграфом до виставки. Це копія твору італійського художника Караваджо. Оригінал експонується в одному з одеських музеїв. Одна робота тут живописна. Це теж така цікава історія, коли, пам'ятаєте, в Одесі вкрали роботу Караваджо, взяття Христа під варту. То я тоді знайшов репродукцію і думаю, дай я зроблю, вже її немає, я зроблю. Але потім робота знайшлась, і тут вона якби такий маленький епіграф. Що більше подобається, класичний живопис чи монотипія, вирішував глядач. Мені здалося, що дуже цікава техніка, в якій виконана. Щось незвичайне дуже. Перше з такою технологією трішки почитала взагалі сьогодні перед виходом, що це, щоб мати уявлення. Дуже цікава техніка. І який же Великдень без писанки? Володимир Гончаренко має в своєму доробку і розпис великої писанки від Херсонщини для Всеукраїнського фестивалю. На виставці представлена зменшена копія. Завдання для нас, і нас попросив мене жінка, заслужений майстер народної творчості, і ми разом зробили таку писанку, десь цілу неділю робили, зранку до ночі зробили, цікаво, і зайняли 3-е місце. Нерукотворні образи Володимира Гончаренка миколаївці мають змогу побачити ще місяць. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.